Дякую, що залишаєтеся на цьому каналі. Свою роботу продовжує Live Studio День. Мене звати Євген Салтан. Я вас вітаю. Відсьогодні Київ перейшов до червоної карантинної зони. Влада Києва обіцяла не пускати до громадського транспорту без ковід-сертифікату або негативного ПЛР-тесту. Заклади освіти столиці відсьогодні мають перейти на дистанційний режим. Дитячі садки можуть працювати і за умови, якщо усі працівники мають документ, що підтверджує отримання повного курсу вакцинації. Крім того, закладам харчування, фітнес-центрам тощо заборонили працювати, окрім як на виніс. Дотримання карантину мають перевіряти групи правоохоронців, у тому числі це стосується роботи громадського транспорту. Як тепер живе столиця, нам розкаже наш київський кореспондент, з нами на зв'язку Олег Климчук. Олеже, я тебе вітаю. Вітаю, Євгене. Ну що, дійсно, від сьогодні Київ увійшов у червону зону і від самого ранку старти навігаторів автомобілістів стали червоними. Проте, наскільки потужними і масштабними були корки і затори на дорогах, в соцмережах писали і народні депутати, і просто дописувачі. Навіть були такі жарти. А що, всім, хто не вакцинувався, сьогодні подарували по автомобілю? Я добирався на роботу на метро. Можу сказати, що відвідувачів метро дійсно дещо менше, ніж зазвичай, але я б не сказав, що їх набагато менше, як то було, коли були минулий раз карантинні обмеження і не пускали людей без спеціальних перепусток. На вході дійсно, як власне ти і зазначив, ніхто не перевіряє, є в тебе паспорт вакцинації чи ПЛР-тест, чи їх немає. Патрулів з перевірками я теж поки що не зустрічав. Ну, тим часом, от ближче до обіду, затори на дорогах зменшилися, втім від самого ранку таксисти теж поспішили скористатися цією ситуацією і підвищили ціну на проїзду таксі подекуди майже в 3 рази. Також сьогодні ще мер Києва Віталій Кличко заявив, що Київ активно готується до більшої кількості захворюваних і готові надати і ще прийняти ще 6 тисяч хворих. Буде ще 6 тисяч ліжкомісць. Однак він зазначає, що основна проблема в тому, що не вистачає медичного персоналу. І до того ж в Київській школі економіки сказали такий от невтішний прогноз, що на їхню думку цього року карантинні обмеження будуть тривати щонайменше до початку нового року. Євген, ось така в мене ситуація на даний момент. Тоді слово. Так, Олеже, щодо громадського транспорту, скажи, будь ласка, як він функціонує і чи багато людей у салонах, і чи дотримуються вони карантинних заходів? Я встиг проінспектувати лише власне метро. В метро люди, як і зазвичай, заходять в масках, хоча, як і зазвичай, теж буває люди, які самовільно знімають маски, однак вони, як правило, розташовуються десь ближче до по кутах вагона, так, щоб все-таки бути не поруч тими, хто у масках. От, власне. Ну, ось, щойно приїхав 14-й тролейбус, от в мене, я дивлюся, ну, в салоні людей небагато, дійсно, от половина салону заповнена. А іще питання, Олеже, щодо щеплення. Чи були черги на вакцинацію на минулих вихідних? І на минулих. На жаль, у нас обірвався зв'язок з київським кореспондентом. Це був Олег Климчук. Я нагадаю, що відсьогодні Київ перейшов до червоної карантинної зони. Влада Києва обіцяла не пускати до громадського транспорту без ковід-сертифікату або негативного ПЛР-тесту. Заклади освіти столиці відсьогодні мають перейти на дистанційний режим. Дитячі садки можуть працювати за умови, якщо усі працівники мають документ, що підтверджує отримання повного курсу вакцинації. –
Крім того, закладам харчування, фітнес-центрам заборонили працювати, окрім як на виніс. Дотримання карантину мають перевіряти групи правоохоронців, у тому числі це стосується роботи громадського транспорту. І, власне, щойно наш київський кореспондент Олег Климчук розповів про те, якою є ситуація саме у столиці України, яка від сьогодні перейшла до червоної карантинної зони.